Хто з дитини любить збирати конструктор, особливо коли зібрана модель починає рухатись та виконувати певні дії. Саме цим займались в новаторі. Вот это датчик цвета. Допустим, синий цвет. На синий цвет мы в программе назначаем определенную задачу. Допустим, мы показали ему синий цвет, и он едет прямо. Зелёный там поворот налево. Зацікавлені конструюванням діти розділились на дві команди і взялись за справу. Я все знаю про роботи, я вмію збирати, я люблю лего. Подобається збирати лего, тому що воно розвлекательне і з нього можна багато дізнатися, як що робити. Сегодня дети собирают робота, который в будущем сможет различать цвета. Мы поставим индикаторы цвета. И, в принципе, этот робот не такой уж и тяжелый. Мы выбрали его первым для того, чтобы успешно начать, чтобы дети поняли, что им нужно будет делать в будущем. Дальше будем увеличивать количество индикаторов, которые помогут роботу стать более многофункциональным. Малечі з захопленням збирала різнокольорові деталі. Поруч на проєкторі висвічувались слайди-підказки. Можливо, це трошки про стереотипи, але якось хлопцям більше цікаво збирати механізми. Але ми знайшли, як от, щоб кожен з них зміг допомогти своїй команді, тобто дівчата вони розбираються в деталі. Як реально ми бачимо, то діти потребують позашкільної освіти, а ми можемо їх задовольнити, їхні потреби від малювання гончарного її справи. І на сьогоднішній день, завдячуючи тому, що ситуація з ковідом у нас стабілізувалася, ми можемо навіть їм надати можливість конструювати над сучасними конструкторами, які називаються Lego Education. В ході гри і водночас заняття важкі, на перший погляд, теоретичні знання з фізики або математики діти легко засвоюють. До того ж, фахівці впевнені, що одним з найбільш перспективних напрямків на ринку праці в найближчому майбутньому буде саме робототехніка та ІТ-технології.